Сьогодні я хочу поділитися з вами історією, яка може здатися незвичною для тих, хто вважає, що секс і старість – це теми, які варто обговорювати тільки в контексті минулого. Мене звати Петро, мені 68 років, і я пережив інфаркт. Це стало серйозним випробуванням для мене, але, як я дізнався, це також стало важливим поворотним моментом у моєму житті, в тому числі і у моєму сексуальному житті. Коли мені було 59, я пережив інфаркт. Це сталося раптово, і для мене це був великий шок. Я, звичайно, знав про всі ці фактори ризику: надмірна вага, незбалансоване харчування, стреси. Але, як і більшість чоловіків, я ігнорував їх, вважаючи, що мене це не торкнеться. Я продовжував жити своїм життям, працював, доглядав за родиною і навіть не думав про наслідки. Однак, коли цей інфаркт трапився, я зрозумів, що багато чого змінилося. Спочатку я навіть не знав, як впоратися з цією ситуацією. Лікарі сказали, що мені потрібно змінити своє життя, і я почав приймати ліки, проходити реабілітацію, вносити корективи у своє харчування. Все це, звісно, відбувалося під наглядом медичних фахівців. Але через деякий час я почав усвідомлювати, що змінюється не лише моє фізичне здоров'я, а й те, як я ставлюся до себе і до своїх стосунків з іншими людьми, зокрема з моєю дружиною. До цього я завжди був активним чоловіком. У мене була нормальна сексуальна активність, ми з дружиною мали близькість, як зазвичай, і все здавалося добре. Однак після інфаркту я почав переживати певні труднощі. Моя енергія значно знизилась, я став більше втомлюватися, і я помітив, що інтимна близькість уже не приносить такої ж насолоди, як раніше. Мені стало важко бути впевненим у своїх силах, і я навіть не був певен, чи зможу ще коли-небудь мати інтимне життя так, як раніше. Крім того, було ще одне важливе питання: я не був певен, як моя дружина сприйматиме ці зміни. Їй було важко, я це розумів. Вона бачила, як я змінююсь, як важко мені дається навіть прості фізичні навантаження, не кажучи вже про секс. Ми почали говорити про це, і хоча спочатку це було не дуже просто, ми зрозуміли, що між нами немає бар'єрів. Тому ми почали відкрито обговорювати наші переживання, наші відчуття і те, як можна відновити інтимність у наших стосунках. Я не буду приховувати, що на початку це було нелегко. Я боявся, що моє тіло не витримає. Я боявся, що не зможу задовольнити свою дружину, що вона буде розчарована мною. Але, на щастя, моя дружина виявилася дуже розуміючою. Вона не ставила переді мною жодних вимог, вона не прагнула повернути все до попереднього рівня. Ми з нею вирішили підійти до цього спільно. Це стало для нас новим етапом у наших стосунках. З часом я зрозумів, що секс після інфаркту не обов'язково повинен бути чимось, чого треба соромитись чи боятись. Навпаки, я виявив, що важливо підходити до цього питання з іншим ставленням. Секс став для нас чимось більш інтимним, ніж просто фізичним актом. Тепер ми з дружиною більше приділяємо увагу не лише фізичному аспекту, а й емоційному. Ми почали більше дбати одне про одного, більше обіймались, цілувались, влаштовували вечори для двох, і це приносило нам більше задоволення, ніж колись. Так, після інфаркту все стало трохи іншим, але це не означає, що наше сексуальне життя зникло. Я зрозумів, що ми з дружиною можемо знайти нові способи бути близькими, не тільки через секс, але й через інші форми інтимності. Це була справжня подорож для нас обох, де ми вчилися приймати одне одного такими, якими ми є, з усіма нашими змінами, слабкостями і переживаннями. Ми навіть жартували, що цей період став своєрідним відродженням нашої сексуальності. Тепер ми більше цінуємо один одного, більше відкриті до нових можливостей і більше готові змінювати свої звички, щоб зберегти близькість. Замість того, щоб зациклюватися на фізичних проблемах, ми почали більше фокусуватися на тому, щоб отримувати задоволення від кожного моменту, навіть якщо це не завжди відповідає стандартам, до яких ми звикли в молодості. Це стало для нас великим відкриттям,
І я з радістю можу сказати, що наше сексуальне життя після інфаркту стало не менш яскравим, а навіть глибшим. І я вдячний за це своїй дружині, яка була поруч і підтримувала мене в найскладніші моменти. Це ще раз підтвердило мені, що справжня інтимність – це не тільки про фізичний контакт, але й про емоційний зв'язок, довіру та любов, які ми будуємо разом. Після інфаркту я розпочав новий етап у своєму житті, в якому важливо було не просто фізичне відновлення, а й емоційне. Як я вже згадував, відновлення близькості з моєю дружиною стало одним із головних завдань. Ми більше не переживали через те, що секс, як колись, ставав тільки фізичним актом. Тепер це стало можливістю відновити зв'язок, якого ми майже втратили в часи стресів, захворювань і звичних турбот. Ми з Оксаною дуже чітко зрозуміли, що після інфаркту наші стосунки не закінчуються на фізичній стороні, на тій самій сексуальній активності, яка була до цього. Але, звісно, коли ми почали говорити про це, ми не ігнорували фізіологічний аспект. Я був обережний. Я не поспішав, але відчував, що маю право знову насолоджуватися близькістю, не обмежуючи себе внутрішнім страхом. Те, що ми почали розглядати сексуальність через нову призму, стало дуже важливим для нашої пари. Ми почали більше уваги приділяти тому, як важливо бути фізично близькими, навіть якщо секс не є першочерговим. І хоча я дещо остерігався через побоювання, що моє серце не витримає, я зрозумів, що такі переживання заважають бути справжнім. Всі ці фізіологічні страхи можна було відкинути, бо лікарі чітко пояснили, що секс сам по собі не створює небезпеки для серця, якщо не маєш серйозних ускладнень, як серцева недостатність або сильні аритмії. І тому, чим більше я відновлювався, тим більше почувався спокійно. З моєю дружиною ми почали змінювати підхід до сексу, не чекаючи від нього якихось стандартів, які колись нам здавалися нормою. Замість того, щоб переживати через можливі фізичні обмеження, ми разом вирішили рухатись вперед і шукати нові способи інтимності, де важливою частиною було взаєморозуміння і підтримка. Протягом першого року після інфаркту я відчув, що для нас важливим стало не тільки те, як часто ми займаємось сексом, але й те, як ми проводимо час разом, як відкрито говоримо про наші потреби, не відчуваючи сорому. Ми почали більше цінувати кожну хвилину поруч, більше говорити про наші бажання, навіть без сексуального підтексту. І саме ці моменти, коли ми просто були разом, цілувались, обіймались, лежали поруч, стали такими важливими для нас. Вони дали мені розуміння, що справжня інтимність – це не лише фізична близькість, це ще й емоційна підтримка, яку ми з дружиною даруємо один одному щодня. Важливо, що після такого складного випробування ми не залишалися на місці, ми знаходили нові шляхи, щоб зберігати нашу сексуальність. Виявилося, що секс після інфаркту може бути навіть кращим, ніж раніше, тому що ми більше не зосереджувалися на кількості, а стали більше надавати уваги емоціям і відчуттям, які приносили ці моменти. Замість того, щоб виконувати якісь рутини, ми дозволяли собі експериментувати, відкривати нові аспекти нашої інтимності. Не можна сказати, що все стало ідеальним. Існували моменти втоми, фізичної слабкості, коли я не міг зробити так, як раніше, але ми навчилися коригувати свої підходи. Важливо було те, що ми ніколи не відчували тиск чи непорозуміння. І це допомогло нам зберегти близькість і виявити нові форми сексуального життя, де більше значення стало мати емоційне задоволення і взаємне прийняття. Наша відкритість і чесність стали основою для того, щоб знову розпочати наше інтимне життя. Секс після інфаркту став не лише фізичним актом, але й шансом для нас відновити глибоке емоційне з'єднання. Ми більше не боялися визнати свої обмеження і почали більше цінувати момент близькості, навіть якщо це просто лежання разом в тиші. Ці дрібниці стали частиною нашої сексуальності, яка з кожним роком ставала тільки глибшою і важливішою. Тепер я знаю, що навіть після серйозних випробувань на здоров'я не слід здаватися і відмовлятися від бажання бути близьким з партнером. Вік і здоров'я можуть накладати свої обмеження, але вони не мають права визначати, чи можемо ми отримувати задоволення від життя і один від одного.
Справжній секс – це не лише фізичний акт, це, перш за все, емоційна відкритість, взаємна підтримка і бажання бути разом. Якщо вам сподобалася ця історія, не забувайте поділитися нею з іншими. Пишіть свої враження в коментарях, підписуйтеся на нові публікації. Пам'ятайте, що ваше сексуальне життя залежить від вашої відкритості та готовності до змін. Секс – це не тільки для молодих, це для всіх, хто хоче жити повноцінно і насолоджуватися кожним моментом.